З початку війни український ринок нерухомості фактично зупинився, та нині потроху оживає. Як і інші галузі, ринок житла залежить від соціальних процесів та ситуації в регіонах. Є зміни на фронті, є зміни в економіці і також є зміни в нерухомості, які коливуються від того, як все проходить. Ну, ось на сьогоднішній день я б сказав, що в нас є зміни, це трохи зросла оренда. Я маю на увазі стоїмость оренди. Вона трохи зросла. У нас переселенців стало збільшувати з одного регіону, але ми бачимо, що є ті, котрі виїжджають від нас далі, а є ті, котрі повертаються. Я це пов'язую з тим, що в нас є зміни, ми йдемо до отопительного сезону, і ну, многі розуміють, що їм потрібно у чомусь як-то определитися, і вони приїжджають до тих міст, де цей отопительний сезон для них буде більш приємливий. Кривий Ріг розташований у центрі України. Тут ціни на оренду житла більш прийнятні, ніж в обласних центрах або ж у містах заходу країни, розповідає експерт. І додає, за вищої пропозиції на ринку праці, аніж зараз, у місті залишалося більше людей. А є категорія, яка дивиться, що в неї нема тут ринку труда зараз, бо він же в нас є такі певні труднощі з цим ринком труда, і вони йдуть далі там, де він є. Тому ринок коливається, він живе своїм життям, оренда зросла. В порівнянні з довоєнним періодом вартість оренди житла зросла в Кривому Розі в середньому на 1500 гривень. Двокімнатна квартира від 4 до 6 тисяч гривень, включно з комуналкою. На сьогодні, каже експерт, тих, хто хоче продати житло, більше, ніж тих, хто готовий купити. І це теж пов'язане з тою ситуацією, яка є коло нашого міста, яка є у всіх на слуху, і всі переживають, як воно буде далі. І в нас є неодинокі випадки, коли люди приходять і вони готові вже купувати, але вони стоять, в них, і перед ними стоїть таке питання, а що буде? І оце питання, що буде, воно їх останавлює, вони не знають, купувати чи ні, і дуже часто не купують. Не сплять у цей неспокійний час і шахраї. Тож зваблюватися на дешеві пропозиції оренди житла ріелтор не радить. Я стикаюся з тим, що до нас звертаються люди, які згодні здавати майно, але воно їм не належить. І в них нема тих дозвільних документів, які би дали їм змогу на здачу і проведення таких дій. І я розумію, що є люди, які попадаються на таку схему. Okay. І я вже став з цим стикатись більше. Що ж стосується оренди комерційної нерухомості, то тут справа не зрушила з місця. Цей сектор у місті у тривалому застійному періоді. Надія Шевченко, Євген Джулай, «Цей день».